Вздор, неуступно страна робота. Обертаємося на людей роблячих, безробітних, студентів і пензистів русинської народності. Обертаємося на вас, як на робочу класу тих, котрі сте виуживані, живете в найбідніших регіонах Словакії і вашу голову морочать однакові проблеми, як членів нашої страни. Obidva naše narody sú dnes v jednakej pozícii. Slúžime jak tuňa робоча сила наднародному і домашньому капіталу. Много соціалістичних подників на северо-виході Словакії, котрі давали роботу тисячкам людей з околиці, sú dnes ліквідовані. Наші люди sú змушені ходити до околитих міст або виселитися аж десь за границі і так забезпечити свою родину. Вздор, неуступна страна роботи є комуністичною страною і зато страною приятельства між народами. В нашій страні нема місця народностна ненависть чи шовінізм, фашизм і нацизм. Sme členami Medzinárodnej organizácie ICOR. Utrzymujemy przyjacielskie kontakty z menšinami na Slovakii. Sme radi, że nasza strana sobie zdobyła mnoho sympatyzantów z riadів Rusynów na severovýchodí Slovakii, ale i spoza naszych granic, które nam piszą swoje podporne pozycje. Вашу народностne strany jak Mizhit zneużywaють, żeby потім в реальній політиці в'єдно з дальшими капіталістичними странами робили політику проти робітникам цілої Словакії. Voľte в'єдно, голосуйте за вздор, неуступну страну роботи, за освобождення з-під капіталізму všetkých využívaných na Словакії.